Обіцяв заплющити очі на злочин і сам став його учасником. У місті Ізмаїл ДБР разом із СБУ затримали начальника водної поліції, який за 5 тисяч доларів пообіцяв проігнорувати захоплення ділянки на березі Дунаю. Затримали чоловіка під час передачі першої половини хабара. Виявилося, що затриманий вже не вперше бере гроші за подібні послуги. Поліція перевіряє на причетність до злочину і інших працівників підрозділу райвідділу поліції. Затриманому ж загрожують до 10 років позбавлення волі.